Цього року, у 2018-му, ми запускаємо уже четвертий сезон англійського розмовного клубу. Його і далі координуватиме Ешлі Олет, це волонтерка Корпусу миру, яка працює в нашій організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». Цього року будемо розпочинати з досить такої цікавої теми – це цілі. Новий рік, новий ти. Тобто будемо у розмові говорити про те, як варто встановлювати цілі, щоб весь рік був вдалим і щоб реалізувалося все те, чого ми бажаємо. І це все буде в ігровій формі. Тобто в нас не буде лише одна людина стояти і лише вона одна говорити. Наше завдання, щоб усі учасники клубу якнайбільше практикували свою англійську мову. Ми запрошуємо на англійський клуб розмовного клубу усіх бажаючих будь-якого віку та будь-якої професії. В клубі англійської мови ми не вчимо англійською, а ми практикуємо. Тому всі бажаючі, хто хоче спілкуватися з носіями англійської мови, запрошуються.